Двоє глядачів на килимі де в синьому тріко бореться чемпіонка світу 2015 року Оксана Гергель-Кухта. В червоному трикої суперниця Ірина Ренгачі, срібний призер індивідуального Кубка світу 2020 року. Вона захищає честь Молдови. Шановні глядачі, прохання усім глядачам зі сторони трибуни звільнити проходи, відійти від перил і зайняти сидячі місця на трибунах. В противному випадку будуть зупинені змагання. Будь ласка, займіть місця на сідушках. Пожалуйста, займите место на трибунах. Не стойте возле перил, иначе нам придется остановить соревнования. Пожалуйста, займите места на трибунах. Я
Дивима Тарашвили, Грузия.